Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив перевірити чергове місце по Черняхам. Якщо буде видно, не знаю, можливо, сонце заважає. Трішечки вон туди, там Черняхи. Точка бита. Я був один лише раз там. Знахідок у мене не було, бо я був з іншим приладом. Тепер хочу перевірити з блондою. Думаю, знахідки будуть. Отже, поїхали. Так, друзі, кружляю, що тут сміття дуже багато. Трапляється дуже багато гільз, проволоки, багато капсулів. Взагалі, сміття багато. Не розумію, в принципі, якби було дуже вибите місце, то цього б сміття не було. Тому є шанс щось знайти. Але вмикнувся не тому, є у мене знахідка. Дивимося. Так, друзі, ось воно. Ви бачите, ось така проколочка. Гарний виріб. Спершу, як кажуть, знахідкою, з почином. Так, друзі, випадає в мене пломбочка. Ну, я вважаю, звісно, що це сучасна. Тому щось метал, залишки металу. Ще є. Ось якась тут зірочка зображена. Але як знахідка. Шукаємо, перевіряємо територію далі. Так, друзі, ходжу. Знахідок немає. Переважно дріб. Притому його дуже багато і різного калібру, як кажуть. Але я не можу сказати, що це місце вибите, тому що зазвичай, якщо тут все вибито, то не було б не дробі, не гільз, нічого такого. Тому є сенс ходити і шукати. Але роботи тут чимало. Тому продовжую. Так, друзі, вирішив я змінити траєкторію. Пішов. І в мене є монетос. Зараз побачимо, що це. Дуже надіюсь, що це не радянщина. Не схоже. Зараз спробую щось почистити і подивитись. Так, друзі, як зміг, так почистив. Мені здається, що це срібна монета. Мені схоже на дводинарій, хоча я можу і помилятись. Ну, це щось, мабуть, середньовіччя. Хто знає. Але срібло. Шукаємо далі. Що ж, друзі, є свято і на моїй вулиці. Я ж казав, не вибито. Ходив, і в мене знову знахідка. Знову монета, але трішки незвичайна. Дивимось. Так, друзі, ось я вже її піном винюхав. Якщо не видно, ось. Дивіться, яка. Це в нас що? Це в нас чешуя. Як вона там називається? Намисто з неї робили. Ось така чешуйка. Орнамент майже не проглядається. Ні, щось видно воно. Маніста, чи не пам'ятаю вже, як називається, чесно кажучи. А, маніста, мабуть, називається. Лайк за знахідку. Ще вам хочу показати. Ось трошки кераміки назбирав. Повикладаю. Щоб було видно, що тут по періодам. Ось така. Наче й скіфи присутні. І черняхи. І КР наче. Ну, багато всього. Навіть сучасна попадається кераміка. Шукаємо далі. Так, друзі, моя теорія підтверджується. Раз багато сигналів, значить ще далеко не все вибито. Дивіться, що мені трапилось знову. Ось вона вилетіла. Подивіться, що це.
Це чергова чешуйка маніста. Не знаю, вже вечоріє, тому, мабуть, не сильно і видно. Бачите, срібло вже потьмяніло, але це точно, зараз ось, це точно чешуйка ще одна. Можливо, і не зігнуту знайду, хотілося б. Так що третє срібло, хто шукає, той знайде. Так, друзі, у мене вже і конкуренти з'явились. Не знаю, чи вам видно. Вон хлопці ходять, теж щось копають. Один, он другий. Я спочатку думав, кукурудзу збирають, коли ні. Так, перейдемо до знахідки, друзі. Ось така річ мені випала. Нічого особливого. Щось стареньке. Не можу, ну якась, мабуть, прикраса. Шукаємо далі. Так, друзі, камради він пішли, не знаю, чи вам видно, чи ні. Поспілкувалися. Багато цінної інформації сказали, ну, а в мене випала ось така знахідка. Не знаю, що це таке. Металопластика, одним словом. Шукаємо далі. Вже навіть друзі наші менші вже накидалися. А може ще й ні? Біжи. Не дуже активно. Все, друзі, захід сонця, камради йдуть до буса. Мабуть, і я буду закруглятися. Місцина чудова. Там річка, поле. Мабуть, я сюди ще раз приїду, бо тут ще ходити і ходити. Місцина точно гарно не вибита. Ходиш так по полю, дивишся, нічого собі яма. Здається, я знайшов того, хто не закопує за собою ями. Жартую, це, мабуть, лисиця. Хоча хто знає, хто тут живе. Але така чимала нора. Скоро вже буду йти в бік авто. Так, друзі, копнув ямочку. Мабуть, даремно ось. Щось кольорове ось тут уже лежить зверху. Я його намагався викопати. Не знаю, якась металопластика. Сигналів гарних чомусь не залишилось. Але то нічого страшного. Так, друзі, випав мені монетос. Тепер інтрига, що це? Срібло, звісно ж, класно. Півторачок, але зализаний. Шкода. Мені подобається це вибите місце. Будемо тут ще шукати. Що ж, друзі, коп підійшов до завершення, перевірив точку. Як виявилось, вона далеко не вибита. Тому я сюди ще однозначно прийду. Ну а зараз фіналочка знахідки. Так, друзі, що вам сказати? Як для вибитого місця, я вважаю, що 4 срібла – це просто, ну, залік. Перша знахідка – це проколочка. Потім була ось така монетка. Хто знає, підказуйте. Я вважаю, що 2 динарії, але якщо, можливо, почищу, то буде видно. Але дуже, ну дуже зализано. Так, потім з'явилася ось ця маніста з чешуйки. Потім ще одна маніста.
Але, на жаль, стан чешуйок бажає бути кращим. Але сам факт знахідок. Потім ще була ось така, ну це вже не маніст, але теж щось скручене. Але я бачу, що це не мідяк, тому що воно рівне. Можливо, так само використовувалося. Так, вже не пам'ятаю тут деякі речі. Не знімав, ну і в кінці просто шикарний півторачок. Ну як шикарний? Шикарний був сигнал. А монета сама, звісно ж, затягана, як і попередні. Але це срібло. І вважаю, що 4 срібла за коп – це просто залік. Тому підписуємось на канал.